важливо, що ми будували ці інституції, які будуть формувати свідомо українців на нові покоління. І що ми будемо разом гуртуватися, щоб підтримати Україну проти російської агресії. Тому я дуже натішений. Я думаю, що ми всі виїжджаємо запалені, з новою енергією і краще познайомилися. І тепер чуємося більше як світова родина, ніж то, що тільки організації. Тобто це ми будували і плани, і дружбі відносини, і солідну світову команду. А від України ми сподіваємося, щоб найголовніше, що вони фокусували свою роботу на будову могутньої української держави. Щоб ця українська держава була українською. І це дуже важливо для майбутньої України, щоб вона була єдина, щоб вона була українською. Без цього українського духу і велика загроза до українського суверенітету. Тому ми закликаємо уряд України не тільки фокусувати на економічний розвиток, а також на державному будівництві. Це наше сподівання від України.